сестри, сьогодні ми зібралися в цьому храмі, щоб відсвяткувати велике свято Різдво Пресвятої Богородиці. Воістину, Богородиця, яка прийшла у цей світ, виконала ту місію, якою було покладено на неї Богом. Ми не дуже багато знаємо про її життя, але знаємо, з дитинства вона вже себе проявила. Бачимо її смирення, її молитву, її перебування в храмі і так далі. Вона йде по життю. Останній раз ми з нею читаємо в Євангелії, коли вона стоїть біля Христа, коли сина її розпинають на хресті, він помирає на хресті. Потім вже знову Євангеліє нам нагадує про її спіння. І Господь забирає її до себе, забирає її душу і забирає її плоть. І Богородиця, чому вона шанована так? Тому, браті і сестри, що вона, Богом обрана отроковиця, породила нам Сина Божого, Спаса Ісуса Христа, Спасителя світу, який прийшов у світ, щоб спасти нас, Божу людину. Тому ми шануємо як Божу Матір, найближчу до Бога. Вона є нашою помічницею, молитовницею. Ми завжди звертаємося і повинні звертатися до неї у своїх молитвах, просити і благати її за прощення наших гріхів. Ми, грішні люди, живемо в цьому світі і своєю неміччю, своїм маловірством дуже часто согрішаємо. Але хто, як не мати, кожен зрозуміє душу кожного християнина, який буде звертатися до неї з молитвою. Це наша небесна цариця, небесна мати. Не мати України, як любить отець Григорій казати, мати, яка нас народила, і мати цариця небесна, Богородиця. Це дійсно ось таке триєдине материнство, опіка над нами, грішними людьми. І ми, коли звертаємось до неї у молитві, ми завжди розуміємо, що вона вислухає нас, бо ми знаємо її якості, ми знаємо її терпіння, її смирення, її любов. Життя її говорить нам, що це була жінка чиста і непорочна, якій Господь і дав можливість народити нам Сина Божого, який прийшов до нас всіх, щоб навернути нас на вірну дорогу, щоб відкрити нам Царство Небесне, щоб ми могли, пройшовши цей земний шлях, увійти у Царство Небесне, спасти свої душі і вічно перебувати у блаженстві. Тому не забуваємо, браті і сестри, про те, що вона, як мати, завжди почує нас. Але нам потрібно лише відкрити серце. І віра у неї, віра в Христа, тоді ця молитва приносить плід. Коли нема цього, коли людина просто прийшла, поставила свічку і побігла на роботу, бо їй ніколи. Це правильно, робота теж потрібна, але час для молитви, для духовної їжі в нас повинен бути. І найбільше ми окормлюємося цією духовною їжею ось під час Божественної літургії, коли сам Христос тілом і плоттю і кров'ю приходить до нас у храм і перебуває разом з нами. І коли ми причащаємось тіла і крові Христа, то ми наповнюємося Святим Духом. Господь змінює нас, навертає нас, допомагає нам. І Божа Мати завжди стоїть поруч, тому що вона піклується за кожну людину. Особливо жінки повинні молитися за своїх дітей, за дітей, які потребують нашої молитви, потребують нашої допомоги, потребують того, щоб Божа Матір була присутня у нашому серці. Я всіх щиро, браті і сестри, вітаю вас з цим святом. Вітаю отців. Ось дивіться, у нас тут 3 отці, які своєю працею приклались до створення цієї церкви. 4. Ви за себе забуваєте. Ну, я зробив дуже малу роботу, я просто організував громаду з дияконом Олексієм з Богом. Ми організували цю громаду, біля магазину зібрали 10 чи 12 чи 15 людей і організували громаду, це давно було, 92-му році. Але тут стоїть 3 отці. Отець Григорій прийшов на пусте місце, дуже важко було, але він зробив
молитва линула до Бога і до Богородиці в цьому храмі. Потім прийшов молодий, підняв своє могутнє плече отець Василь. Скільки він зробив? Будувалось тут. Так здається, що будував не він, будував бізнесмен. Але скільки праці його, духовної праці, молитви, скільки він покладав своїх сил для того, щоб управити, направити, підказати, зрозуміти, допомогти і так далі. Тобто, як також зробив свою велику працю. І за це їм велика дяка, звичайно, тому що вони трудилися не ради себе, а ради Христа, ради парафіян, ради людей, які прийдуть у цей храм і будуть молитися. Бо ми, люди тимчасові, ми не вічні. Ми всі відійдемо з цього світу, але цей плід їхньої праці буде і залишиться надовго і на много років. Да, ну нічого, батюшка, ти вже все пожав, вже другий, нічого. Прийшов отець Іван. І дійсно ось правильний хід пішов. Бог же ж управляє всім. Це ми думаємо, що ось так взяв, змінився священник. Та ні, це все в Божих руках. Якби не було Божої волі, він би тут не стояв. Він прийшов і прикладає свою працю. І прикладає, прийнявши чернечий постриг, він працює, молиться тут. І будемо розуміти, що ця праця важка. І треба часу. Щоб щось змінилося, треба десятки років. Важко в сучасному часі. І йому, мабуть, найважче. Але він старається, там будує монастирські приміщення, тут храм служить. Тому ось ці три отці, вони як Свята Тройця тут опікуються, працюють, дбають, допомагають. Але саме найголовніше, браті і сестри, це єдність людей і священників. От там, де є єдність, там все відбувається. Я вам скажу, не хвастаюсь. У нас на Покрові така єдність є. І в соборі була. Хоча я по характеру людина така. Завжди можу поставити на місце. Але люди були, допомагали, працювали разом. Тому підтримуйте своїх духовників. Будьте разом, допомагайте, бачите їхні проблеми, чому їх не вистачає, чим допомогти. Допомагаючи церкві, допомагаючи священнику, ви допомагаєте Богу. Зрозумійте це. Собі закладуєте скарби, які вам будуть необхідні, коли душа ваша полине до неба. Тому, браті і сестри, розуміємо, це ваша підтримка має велику силу і повинна бути. Я щиро вітаю всіх, хто тут присутній, всіх жителів Горбанівки. Хай Божа Мати допомагає вашому селу, а я так проїжджаючи тут бачу, що добре допомагає. Там такі повиростали